Привіт! Я Наталя Пашковська. Ми вивчаємо географію Євразії, і сьогодні наша тема – населення. Із попереднього уроку ви вже знаєте, що Євразія – материк давнього заселення і освоєння. Ба більше, існує теорія про те, що саме Середземномор'я є прабатьківщиною людства. Сприятливі для життя природні умови цього регіону, а також Південної та Східної Азії, зробили їх колисками найдавніших цивілізацій. Саме тут виникли перші держави, які відіграли величезну роль у розвитку суспільства. Саме в Євразії зародилися світові релігії – християнство, іслам і буддизм. Це найзаселеніший материк планети, тож навряд чи якийсь інший може конкурувати з Євразією у розмаїтті народів, культур, мов, традицій. На території Євразії проживає понад 5 мільярдів осіб, які представляють усі наявні на Землі раси. Найбільша група – європеоїди. Вони населяють Європу, Південно-Західну Азію та Індію і, залежно від регіону, мають різні зовнішні ознаки. До прикладу, шведи чи норвежці вирізняються високим зростом, світлими очима, шкірою і волоссям. Натомість арабські народи або жителі Індії мають темні очі та волосся і смагляву шкіру. Центральну, Східну та Південно-Східну Азію населяють монголоїди. А на півдні Індостану та прилеглих островах живуть представники екваторіальної або негроїдно-австралоїдної раси. Кількість негроїдів також збільшується в результаті міграції в Європу та Азію жителів африканських країн. Євразія – це материк тисяч народів. Такий поділ не зовсім збігається з поділом на раси. Часто один народ складають представники різних рас. Тому, визначаючи народи, за основу беруть найвиразнішу ознаку – мову. Зверніть увагу на карту народи Євразії. Яка строкатість, яка велика легенда, стільки кольорів, підписів, позначень. Проте у цьому шаленому розмаїтті є чітка система. Мови об'єднані у мовні групи, а ті складають мовні сім'ї. Найчисельнішою є індоєвропейська мовна сім'я, до якої належить слов'янська мовна група. А це хто? А це ми. Крім українців, до цієї групи належать поляки, білоруси, росіяни, хорвати, чехи, болгари тощо. У мовах цих народів чимало схожих слів, спільного багато також і в культурі. До народів германської мовної групи належать німці, англійці, данці, ісландці, шведи. А от французи, італійці, іспанці і румуни є представниками романської мовної групи. До індоєвропейської мовної сім'ї належить також велика індоіранська група. Це мови афганців, гіндустанців, бенгальців, персів, таджиків. В Європі є народи, мови яких не схожі на мови сусідів. Наприклад, фінська не схожа на норвезьку, а угорська на чеську. Бо фіно-угорська мовна група належить до уральської мовної сім'ї. В українській мові є чимало слів, які мають тюркські корені. Наприклад, тканина, сережка, базар, книга, товар, сарай та багато інших. Усе тому, що півострів Крим населяють татари. Не забуваємо також історію України і той факт, що наші землі колись були частиною Османської імперії – держави турецької династії. Так от і кримські татари, і турки належать до народів тюркської групи алтайської мовної сім'ї. Та найчисленнішим народом на материку є китайці. Вони представляють народи китайської групи сино-тибетської мовної сім'ї. А от їхні сусіди японці і корейці настільки відрізняються за мовою від усіх інших народів, що не належать до жодної мовної сім'ї. Так само не схожа на жодну іншу мова вірменів. У Євразії є країни однонаціональні. Наприклад, Японія. Там японці становлять 99% населення. А от Індія є найбільш багатонаціональною країною світу. Тут проживає близько 500 народностей і племен, що розмовляють понад 100 мовами. У недалекому минулому однонаціональними були такі європейські країни, як Німеччина, Франція, Італія, скандинавські країни. Та активні міграційні процеси сьогодні стирають національні кордони, і для більшості країн Євразії характерне розмаїття культур. Наприклад, у Лондоні можна завітати до китайського ресторану, а в Шанхаї замовити італійську піцу. У Парижі потрапити на індійський фестиваль,
а в Грузії побачити пам'ятник Лесі Українці. Хух, багато вам наговорила. Але це далеко не все, бо насправді в Євразії проживає понад 1000 народів. І розселені вони вкрай нерівномірно. Є райони, де густота населення сягає 1500 осіб на квадратний кілометр. А є такі території, де постійного населення немає зовсім. Давайте порахуємо середній показник щільності населення на материку. Ми знаємо площу Євразії. 53,4 мільйона квадратних кілометрів. Кількість населення наприкінці 2019 року становила 5,4 мільярда осіб. Ділимо кількість населення на площу, округлюємо і отримуємо результат. 101 особа на квадратний кілометр. А тепер увага! Середня густота населення у світі у 2020 році склала 52 особи на квадратний кілометр. Отже, Євразія – найщільніше заселений материк, навіть попри те, що великі площі пустель, високогір'я і заполяр'я майже безлюдні. Найрівномірніше заселена територія Західної Європи. Але і тут є свої контрасти. Наприклад, за середньої густоти 120 осіб на квадратний кілометр, у маленькому князівстві Монако цей показник становить 19 тисяч осіб на квадратний кілометр. Найбільше заселені узбережжя морів Атлантичного океану і переважна більшість європейців проживає в містах. В Азії найщільніше заселені південна та східна частини. Це території давніх землеробських традицій, тому для індогангської низовини і великої китайської рівнини характерна дуже висока щільність саме сільського населення. Так як і в Європі, є свої рекорди. Наприклад, густота населення у крихітному Сингапурі така сама, як і в Монако. А в індійському місті Мумбаї на один квадратний кілометр припадає аж 21 тисяча осіб. Густозаселеними є також японські, Великізонські острови, півострови Малака, Індокитай. Для цих територій характерні також високі показники народжуваності. Саме за рахунок цього збільшується кількість населення материка. Найвищий рівень народжуваності має Афганістан. Там кожна тисяча населення зростає за рік майже на 40 осіб. А от за абсолютними показниками приросту рівних немає Індії. Щодня там народжується майже 80 тисяч дітей. У той час в Європі приріст населення низький, значно менша у порівнянні з азіатськими країнами частка дітей і більша людей похилого віку. Такий процес називається старінням нації. На відміну від європейських, азіатські сім'ї переважно багатодітні. Це пояснюється перш за все традиціями і рівнем соціально-економічного розвитку країн. Водночас високий рівень добробуту західноєвропейських країн приваблює сюди багато мігрантів. Саме за їхній рахунок зростає кількість населення цього регіону. Підсумуємо. В Євразії проживає майже 70% населення світу. Це понад 1000 народів, які є представниками всіх основних рас. Населення розселене дуже нерівномірно, але середня щільність найвища серед усіх заселених материків. Строкатість національного складу і розподілу народів по території Євразії визначаються впливом природних, історичних та економічних чинників. Більше про населення нашого континенту, країни та їхні особливості ви дізнаєтесь, звернувшись до матеріалів конспекту та на наступному уроці. Ми вивчатимемо з вами політичну карту Євразії. І це точно та тема, де уроку замало. Я чекатиму на вас!